Мене звати Євгеній Панасюк. Я спортсмен-екстремал та професійний рибалка. Я подорожую по світу в пошуках нових пригод та своєї заповітної мрії. Ми долаємо складний шлях. Будь-яке досягнення мети вимагає наполегливої роботи. І настає момент, коли потрібно зробити свій вибір. Є тільки ти і твоя мрія. У всіх вона різна, але мета у нас одна – спіймати її. Риболов Англер. Ми знаходимося близько 5 кілометрів від берега. Це просто ідеальна атмосфера для роботи над новими передачами. Усім привіт, друзі! Мене звати Женя Панасюк і я, як і раніше, знаходжуся в Індонезії. Це острів Балі і мої пригоди у пошуках риби махі-махі продовжуються. Як ви пам'ятаєте з минулої серії, моя риболовля на рибу махі-махі, скажімо так, не завершилася дуже вдало. Я так і не зміг витягти рибу в човен. Але я пообіцяв. Я обов'язково сюди повернуся іще раз. Я не повернувся. Я вирішив залишитися, перенести переліт ще на тиждень, обміняти авіаквитки, але, як виявилося, мої зворотні квитки не підлягали поверненню та згоріли без будь-якої матеріальної компенсації. Отже, квитків у мене немає, термін проживання в готелі теж закінчився, мої пригоди розпочинаються з нового аркуша.
Спочатку я обміняю долари на пару мільйонів місцевої валюти і вирушаю до риболовного магазину до своїх друзів поповнити риболовні запаси. Hello. Hello, my friend. How are you? I'm fine. Good, good. Я думаю, ви пам'ятаєте моїх друзів з Вірусбалі. Раніше разом з ними я знімав програму про приманки ручної роботи для ловлі морських монстрів. Ці хлопці не лише професіонали в риболовному спорті, а й майстри, котрі своїми руками створюють не просто приманки, а цілі шедеври. Поповнив свої запаси і можна висуватися далі. Шукати нове житло я вирішив на іншому сусідньому острові. Рано вранці я вирішив в порт, щоб на водному транспорті перебратися з острова Балі на острів Лембанган. Just can't help but make me smile, 'cause you feel like the first day of summertime. The first day of summertime. First day of summertime. Це острів Лембанган, і я тут спробую добути якусь нову для себе рибу і відзняти нові риболовні пригоди. А що з цього вийде, дивіться у цій передачі. Я зателефонував гіде і сказав, що я лишився на острові і готовий повторити нашу риболовлю. На що я зовсім неочікувано отримав відмову. У той момент, коли на Балі будь-який інший житель, почувши, що є можливість заробити, скаже, що він професійний рибалка і вже потягнув би мене до човна, але тут я чую відмову. Гіде телефоном мені сказав, що зараз велика вода. Я не зовсім зрозумів значення цієї фрази, але його англійська була такою ж не дуже, як і моя. Я подумав, що велика вода він мав на увазі приплив, і у цей період поганий кльов. Я з великою повагою оцінив цю відмову і зрозумів, що Гіде не просто зацікавлений заробити на мені гроші, а й насправді хоче, щоб я добре відпочив і половив рибу. Моя довіра та повага до Гіде тільки виросли. Мені залишилось тільки чекати, щоб не втрачати час, я вирішив вивчити новий острів. Біля мангрового лісу я знайшов хатини, зроблені з бамбуку. За дуже прийнятною ціною, з мінімальним комфортом, але дуже такі затишні. Після спокійного мангрового лісу ми вирушили на інший бік острова, щоб подивитися, як бушує природа, до місця під назвою Сльоза Д'явола.
хвилі океану розбиваються об скелі і буквально вибухають величезними фонтанами бризок. Кількість бажаючих зробити незабутні фото і відео на фоні бурхливого океану просто вражає. Але якщо набратися терпіння та дочекатися своєї черги, то дуже навіть непоганий контент виходить. Вранці я спробував трохи рокфішингу, але умови дуже сурові для берегової ловлі. Я отримав одне клювання великої риби, але окрім свисту фрикціону я нічого більше не побачив. Час на острові пролетів миттєво і настав час вирушати до Гіде. Риболов Англер. Це скромне село, у якій живуть в основному сім'ї рибалок. На життя вони собі заробляють виловом риби та її продажем до ресторанів і готелів. Пам'ятаєте, на минулій риболовлі Гіде сказав, що насувається шторм, і нам треба повертатися на острів. А коли я йому зателефонував, він сказав «велика вода». Так от, велика вода він і мав на увазі цей шторм. Виявилося, що шторм почався відразу ж після нашого від'їзду. І піднялися величезні хвилі висотою близько 5 метрів, котрі вийшли з берегів та обвалювалися на будинки. Багато човнів, що були припарковані поблизу берега, потрощилися. Одного човна Гіде зафіксував на 2 якорі. Він втримався і пошкодився не так критично. А от дрібний човен для лову мокрелі був розбитий об рифи і берег. І багато жителів цього села теж лишилися без човнів цієї ночі. Без транспорту для заробітку. Ось чому Гіде сказав не приїжджати. Був сильний шторм. З часом шторм вгамувався, і це значить, що хижак має бути голодний і добре харчуватися. Гіде сказав, що риболовля має бути вдалою. Минулого разу нам говорили, що у цих місцях дуже багато дельфінів. Але нам не вдалося побачити жодного. А сьогодні світанок був казково красивим. Все починалося ідеально. Я знав, що усі ці зміни обов'язково приведуть до успіху. Я подумав, що ось якщо і дельфінів зустрінемо на шляху, то все буде круто, і риболовля у нас теж буде. Я вірив у сьогоднішній день і в те, що я не дарма затіяв лишитися в Індонезії іще. Раптом на обрії ми побачили сплески. Це були дельфіни, їх було не те, що багато, ми їх бачили сотні. Я ніколи не бачив так багато дельфінів зовсім поряд з нами. Вони вистрибували з води повністю вгору, як у фільмах. Я ніколи не бачив такої краси у дикій стихії. Дух просто зачаровувало і емоції переповнювали нас. Цього разу я підготувався до бою більш серйозно. Я на замовлення зробив у місцевому магазині ось такі повідки з подвійним гачком. Повідковий матеріал, він залізний, це тросик, грубо кажучи, тросик. І 2 ось таких от великих гачка. Минулого разу у мене був лише один, і коли я протягував рибу ось таким ось чином за передню частину голови,
Дуже багато було пустих клювань за сам тулуб риби, я витягував лише голову. Цього разу я зробив подвійний гачок, продягаю його ось тут, от у спині, виводжу його ось так от, і якщо атакує за задню частину, вона засікається за цей гачок, якщо атакує за передню частину, вона засікається за передній гачок. Так що ось така от штука. На обрії ми побачили перший уже знайомий нам плотик. З нього і починаємо нашу риболовлю. Усе пішло за планом. З перших закидів я отримую надзвичайно сильне клювання, і відразу за ним у гіде на гачку опиняється друга риба. Просто щось, а? Стоп, Махи. Maybe up engine. Риба, дуже сильна та витривала при своїх скромних розмірах. Здавалося, плот уже зовсім поруч із човном, і одна мить, і знову свист фрикціону, і за пару секунд риба пішла від нас метрів за 50. Конструкція човна вкрай незручна для виважування риби, але без цих бокових підтримок нас би швидше за все перевернуло від сильних розмашистих хвиль. Стояти на ногах було дуже і дуже складно. Ох, і сильна риба. Реально дуже сильна риба, я вже втомився. Це ж і то, це мені здається, не така велика, як була минулого разу, коли ми ловили. Ми зараз подивимось. Момент, коли я чую хруст водилища. Ох і сильна ж риба. По метру. Іде боротьба. Спочатку метр виграю я, потім вона. Так, я вже її бачу. О, красива яка. Пішла вперед. Я її бачу. Боже, який колір нереальний. Який ж у неї колір. Такий прекрасний колір. My first Махі-Махі. Перша Махі-Махі. Я хочу її бачити. Я знав, що сьогодні буде той день.
Зараз ближче підійду, покажу тебе. Ось вона, риба довгоочікувана. Мій новий трофей Махі-Махі. Гарний екземпляр, дуже гарний. Ось це воно. Я обіцяв, що я повернуся. Я говорив, що бій програний, але не війна. Я повернувся і добув. Риба, про яку я так мріяв, довгоочікувана Махі-Махі. Просто нереальний суперник. Яка ж вона сильна. Яка ж красива. Рибку ми будемо забирати, відпускати у нас не вийде з тієї причини, що люди тут, у даному випадку наш друг іде, він риболов і годувальник своєї сім'ї. У нього 6 дітей, велика родина, і вся його робота – це риболовля. Тому кожна така спіймана рибка – це для нього дуже велика сума. Тому цю рибку ми зможемо сьогодні продати до ресторану, і його сім'я отримає гарну грошову винагороду. Тому, боже, вона синьою стала. Дивись, вона стала синьою. Вона змінила колір. Давай зробимо фото, так як вона синьою стала. Зробили трохи фото для свого інстаграму і поїхали далі. She changed color, you see? Now blue. Not green. Давай. Давай. Я хотел туда. Ой. Я понял. One more. Yeah, okay. Ось за. Мене здивував той факт, що у Гіде немає мобільного телефону, немає навігатора, немає ніякого зв'язку з берегом. Ідучи на таку велику відстань від берега, я не міг зрозуміти, як він взагалі орієнтується, у який бік нам плисти. Друга локація і нове клювання. Але вона дуже відрізнялася. Різке клювання і свист фрикціону. Без зупинки за кілька хвилин риба вже опинилася зовсім з іншого боку і досить далеко. Дуже швидка риба на гачку, але дуже швидко риба здалася і опір помітно ослаб. А це зовсім не схоже на Махі-Махі. Yeah, I think not much. Right forward. Barracuda? Yeah, barracuda. Big one. For me, big one. Ну, с ней я тоже сфоткаюсь. Не можу витягти. Не можу дістати. О! Ось вона, красуня. От така от барракуда. Покажи зуби.
дай картинку. Оце от риболовні пригоди, друзі. Crazy fish. О, дивись, дивись. Гіде теж спіймав іще одну махі-махі. Отже, у нас дві великі махі-махі та одна баракуда. Час вирушати додому. Сума, котрою вдалося виручити за наш вилов, склала близько $180. І 2,35 баракуда. Цю рибу ми залишили родині Гіде, але він нас пустими руками не відпустив і запакував одну баракуду з собою. Ми привезли її до ресторану, де ми зазвичай їмо, і приготували її там, щоб пригостити наших друзів цим екзотичним делікатесом. Зараз підемо подивимося, як там наша баракуда. Cho bà với mày. Я просив приготувати її з мінімальною кількістю спецій, щоб відчути справжній смак баракуди. You fishing today? Fishing today? Yummy. Трохи солі, перцю, сік лайму та оливкова олія. І риба вирушила на гриль.
Краса. І ще, я думаю, хвилин з 20 і можна буде вже куштувати на смак. У цьому ресторані готують найсмачнішу їжу. Саме тут ми завжди їмо. І саме тому я попросив саме цих поварів допомогти мені з приготуванням оцієї баракуди. Ты бы хотя бы предупредил, я бы с распущенными был. Можно глазный медальон забрать себе, как я и хотел. Усім смачного!